Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. Смертельна аварія у Шепетівському районі. 2 людей загинуло та ще 4 опинилися у лікарні. Трагедія сталася напередодні поблизу села Хролин. На трасі не розминулися автівки ВАЗ та Hyundai. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося за допомогою спецзасобів визволяти людей із понівечених салонів. Водій автомобіля ВАЗ, 71-річний пенсіонер, загинув на місці. Його пасажирка померла пізніше у лікарні. Ще 4 учасників ДТП отримали травми різного ступеня тяжкості. Водія Hyundai поліцейські вже затримали. Наразі він перебуває у медзакладі під вартою. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до 10 років позбавлення волі. На Рівненщині на трасі Київ-Чоп конфлікт між водіями завершився стріляниною. Події сталися у неділю ввечері на території однієї з АЗС. Як з'ясували патрульні, водій легковика Ауді та вантажівки Сканія посварилися через небезпечні маневри під час руху. На автозаправній станції словесна перепалка переросла у бійку. У розпалі конфлікту один із чоловіків дістав травматичний пістолет та декілька разів вистрілив в опонента. Потерпілого госпіталізували, а стрільця затримали на місці. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом завдання тілесних ушкоджень. Винуватцю загрожує до 8 років ув'язнення. На Рівненщині судитимуть жителя Березнівщини за смертельне поранення знайомого. Трагедія сталася у листопаді минулого року у селі Городище. Під час застілля між чоловіками виникла бійка. Господар будинку вдарив гостя ножем у відповідь на удар в обличчя. Потерпілий 2 тижні боровся за життя у лікарні, проте врятувати його не вдалося. 51-річний обвинувачений свою вину визнав. Він наразі перебуває під вартою. Справу вже передали до суду. За нанесення тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. На Хмельниччині суд оштрафував працівника територіального центру комплектування за перевищення службових повноважень. Інцидент стався під час перевірки документів поблизу зупинки громадського транспорту. Між групою оповіщення та перехожим виник конфлікт, у розпалі якого військовослужбовець вибив із рук чоловіка мобільний телефон. У суді працівник ТЦК свою вину визнав повністю. За рішенням суду він має сплатити до державного бюджету 17 тисяч гривень штрафу. Нагадаю, що такі дії правоохоронці кваліфікують як адміністративне правопорушення. Ще 7 громад Хмельниччини отримали потужні генератори від Тайваню. Технічну допомогу передали у межах співпраці Асоціації міст України та міжнародних партнерів. Нові установки потужністю до 30 кВт забезпечать світлом та теплом критично важливі об'єкти регіону. Зокрема, у Славуті, Полонному та Понінці техніка підтримуватиме котельні дитсадків та шкіл. А у Красилові, Віньківцях та Городку генератори встановили на об'єктах водоканалів, щоб гарантувати мешканцям воду навіть під час блекаутів. У Хмельницькому генератори забезпечать безперебійну роботу управління соцзахисту. Загалом цей проєкт охопить 32 громади області. У Нетішині вперше провели відкритий Кубок Хмельницької АЕС зі змішаних єдиноборств ММА. На ринг вийшли понад 130 юних спортсменів з 3 областей – Хмельницької, Рівненської та Житомирської. Організатори наголосили, що такі змагання загартовують силу духу майбутніх захисників України. За результатами поєдинків вперше командне місце вибороли бійці із Кам'янець-Подільського. Срібло поїхало до команди Хмельницького, а 3-ю сходинку посіла команда зі Славути. Господарі турніру нетішинці стали 5-ми. Окрім спортивних досягнень, учасники та вболівальники зібрали понад 32 тисячі гривень на потреби Збройних сил України. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Ви на правильній хвилі.